Окреслення напрямів євроінтеграційної роботи у сфері культури та обговорення щодо покращення її фінансування. Така мета регіонального форуму, що відбувся в Івано-Франківську. За словами організаторки Оксани Савчук, в державному бюджеті на Міністерство культури заклали трохи більше 10 мільярдів гривень, що є вкрай малою сумою для поширення якісного продукту. В державному бюджеті на все Міністерство культури заклали всього-навсього 10,1 мільярда гривень, оскільки Міністерство досі не має очільника, і найближчим часом воно, як то каже, безголове і не має керівника в собі. Це й спричинило такий малий відсоток фінансування, який практично не покриє ніяких проєктів. Не покриє проєктів мистецьких, не покриє проєктів щодо книговидавництв, щодо цікавого показу України як нації, яка не просто може сьогодні сказати, що ми воюємо, але це ще нація, яка має бути в світі з українським обличчям. Єдине, що залишили, це більше 680 мільйонів гривень на серіали, і те кожен серіал, який виходить в ефір, викликає бурну реакцію. В порівнянні з іншими сферами на культуру з місцевих бюджетів виділяється 3%, розповідає аналітик Тарас Маршалок. За його словами, з початком повномасштабного вторгнення ця сума не змінилась. На Івано-Франківщині, тобто, зокрема, в Івано-Франківської області, в межах Львівської області, в межах Тернопільської області, в межах Чернівецької, Закарпатської областей, виконання бюджетів, тобто фінансування культури і мистецтва, було на тому рівні, на якому воно було заплановано ще до початку повномасштабного вторгнення окупанта на територію України. Тобто в межах 3% фінансування бюджету відбулося. Якщо ми порівняємо 2021-2022 рік, то фактичні цифри, тобто гривневі цифри, вони також зросли, тобто їх було більше. Тобто ще заплановано було порівняно з 2021 роком більше грошей, ну і воно все було профінансовано. Але насправді це є все рівно недостатньо. Тому що моя така особиста думка, навіть як фінансиста, що культура – це є зброя. Попри недостатнє фінансування, культурні діячі Івано-Франківська всіма силами самотужки сприяють її розвитку, розповідає директорка департаменту культури Надія Загурська. До того ж, від початку повномасштабного вторгнення жоден муніципальний заклад не призупинив свою діяльність. Ми не робимо великих фестивалів, ми не робимо великих заходів, таких як були, у нас все локально. Воно в зовсім іншому, в зміненому вигляді, все дуже, можна сказати, компактно, тому що, ви розумієте, великі зібрання, великі заходи, ми зараз не на часі. Звичайно, змінилися напрямки роботи, тому що зараз наші працівники культури волонтерять, проводяться дуже багато перформансів. Ми за 2 роки зібрали більше 1 100 000. Все це допомагаємо, це були куплені, допомагали закуповувати і транспорт для наших воїнів, і дрони, і тепловізори, і планшети, білизну, все-все, що необхідно по запиту наших воїнів, ми допомагаємо. Також до форуму в онлайн-форматі доєдналися й партнери з Латвії, щоб поділитися своїм досвідом та запропонувати нові ідеї. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «Раї».